Вибух у Харкові. Опівдні в місті підірвали автомобіль. Поранено двох людей – командира батальйону МВС Слобожанщина та його дружину. Їх вже прооперували, загрози життю постраждалих немає. За попередню версію, під мікроавтобус підклали прилипну міну. Основна версія слідства – замах на життя міліціонера. З Харкова – Микола Піддубний. Частини білого «Фольксвагена» розкидано довкола. Дах автівки вивернуло. Вибухова хвиля повибивала шибки в сусідній п'ятиповерхівці. Ми сиділи, там дивилися телевізор в угловій кімнаті. І услышали взриви. І посипали стекла. Ну, вспышка була. І стекла посипали, ми перепугалися. Я думала, у мене банки взорвалися з консервації. А коли вийшли, а там вже посмотрели в окно, стекла вибиті і машина горить. Ця машина якраз їхала, вона знизу їхала і якраз там остановилась, виходить, під окнами. І чоловік оттуда вискочив в камуфляжній формі, за руку держався і кричав. Сюди ж, по вагоні, я сюди побіжав, потім назад к машині, а потім вже, коли ми вийшли, побачили, що там ще дівчинка була теж в камуфляжній формі. Ну, вона так, якби наперед була перекинута. Постраждали двоє – командир батальйону МВ. З Слобожанщина Андрій Янголенко та його дружина Інна, боєць того ж батальйону. Зараз вони в лікарні з опіками та осколковими пораненнями. На місце події одразу ж приїхав рідний брат Андрія Сергій, теж комбат, але іншого підрозділу. Каже, брат живе неподалік. Машину залишає на парковці без охорони, тож підкласти вибухівку міг хто завгодно. Сергій певен, Андрія хотіли вбити. Постраждалий колишній беркутівець. Минулої зими відмовився розганяти київський майдан. За це його звільнили з органів. Коли влада змінилася, призначили командиром спецпідрозділу. Стежити за порядком на Харківщині. Хто за цим стоїть, ну, всі ми прекрасно розуміємо. Останній взрив у місті Харків. Хто за цим стоїть? За цим стоять люди, які хочуть посіяти паніку, дестабілізувати ситуацію в нашому місті. Ну, ми цього не допустимо. Хоча не тішать себе надіждами, що в них все вийде. Це відео зняли на телефон у перші хвилини після вибуху. Пізніше з'явилася інформація, що неподалік машини знайшли нерозірвану міну. У радіусі 30 метрів вимкнули стільниковий зв'язок. На місці працювали сапери. Усі підходи та під'їзди до небезпечної зони перегородили. Людей з найближчого будинку попросили вийти на двір. За годину відбій тривоги. Знешкоджувати підозрілі предмети не стали. Заступник керівника міського відділу міліції повідомив, місце знов безпечне. Підтвердити чи спростувати, що була друга міна, відмовився. Зараз ми вже оглядаємо місце події. Вже зротехніки вивезуть ці останки, ці металеві предмети, які там залишилися. Після цього ми будемо розуміти, що це за міна, після експертизи. Міна, взривне устройство або інша щось. Кримінальне провадження розпочали за статтею «Зазіхання на життя правоохоронця». Максимальне покарання за нею – довічне ув'язнення. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний. Від початку року це третій випадок, коли в середмісті Харкова спрацьовує міна. 19 січня вибух стався біля московського райсуду. Тоді було поранено 13 осіб, переважно симпатиків правого сектору. Люди йшли з судового засідання в справі побратима. Другий теракт, 22 лютого, поблизу палацу спорту. Там під час руху колони патріотичних сил спрацювала протипіхотна міна. Загинуло 4 людей, поранено 9. За попередніми даними, автомобіль комбата Янголенка підірвали міною СПМ. Це фугасний пристрій із таймером, який прикріплюється магнітами до об'єкту враження.